полезная нагрузка 252 килограмма. То есть километр можно, да? Да. Туры. И туры, и бомбы. Тут крышного этажа нет. Здесь от 330 до почти 400 килограмм в зависимости от исполнения. Кошт из каких вертолетов? Он 10 тысяч? Ну, этот вертолет мы планируем, что от 200 до 250, но в зависимости от комплектации. Ну, 250. За такие кошты не купишь? Это не очень важно, мы с вами на заводе. Какую швидкость сегодня? 140 км в час максимальная скорость на этом автомобиле. А сзади, как для боекомплекта, еще можно и для... солдат. В данный момент она для перевозки 5 членов экипажа, также десантов. Сзади возможно перевозить до 2 тонн боекомплекта. Аккумуляторные батареи дозволяют пробивати в повітрі. І це дає можливість виконувати завдання, повернутися назад і здійснити посадку. Зв'язок захищений? Да, зв'язок захищений. Це бойовий формат, так? Да, на тактичному рівні. А боєприпас покажіть. Сколько класний, термобаричний, так? Ну, ми 4 планіри. І кумулятивний, термобаричний. Фугасний і осколочний фугас. Це випробування в повному масштабі і прийнятий оперативного рівня підпомогти. Тут і візуальна картинка, да, і система повністю управління розрахунку його. Ефективність перевірена в Академії наук. Фугасний варіант, що може значити? Фугасний варіант може знищити командний пункт, може знищити радіоакційну станцію. Система попередження, вона загальновійськова, а той, що в зоні бачення, він відпрацьовує самостійно. Тобто сам і днем знаходить ціль? Він зараз покаже. Программное обеспечение позволяет работать с 6 пушками одновременно. Тобто формально він може знаходитись в бліндажі, да, в окопі, в захищеному форматі, да, і керувати декількома, скільки, 6 максимум. 6, максимум один оператор з 6 пушками. І вони синхронно працюють, так? Да. Синхронно или отдельно, это уже зависит только от боевой задачи. А керується джойстиком, да? Да. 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 Можна попрацювати, да? Так. Покажи. Віра. Гарно. В одній місцевості проїхав. На полігоні Збройних сил України відбулись чергові випробування нової української зброї і нової військової техніки. Хочу звернути увагу на далі випробування нових безпілотних комплексів. В першу чергу це комплекс, який може проводити розвідку на оперативному напрямку до 200 кілометрів. І коригувати вогонь, давати дуже точну інформацію для наших військових. Ну і окрім того, разом з ним може працювати новий, достатньо потужний бойовий безпілотний комплекс, який може знищувати, точно знищувати ворожі цілі в далекому ворожому тилу. Окрім безпілотних комплексів, льотні випробування пройшли
мали багатофункціональні вертольоти, які можуть допомагати військовим проводити розвідку, можуть забезпечувати охорону кордону, виконувати різні завдання, але в комбінації з сучасною зброєю вони також зможуть виконувати і достатньо складні бойові задачі. Що важливо, що вони можуть працювати як вдень, так і вночі, і що принципово важливо, можуть працювати в безпілотному режимі. Ну, окрім того, працювала сьогодні по наземним і повітряним цілям повністю модернізована всім відома ЗУшка, але, ви знаєте, вона всім відома на фронті, ну, в комбінації з сучасною електронікою, з сучасними технологіями, це вже фактично нова зброя, яка може в автоматичному режимі знаходити ціль, в автоматичному режимі супроводжувати і ввести точний вогонь. І ще одна особливість цієї вже нової фактично зброї, модернізованої зброї, ця особливість в тому, що сам військовий, який в звичайних умовах, на жаль, не закритий для ворожого вогню, може вести вогонь, точний прицільний вогонь з захищеного місця. Ну і сьогодні також приходили випробування нові боєприпаси, зокрема некеровані ракети. Також наші зброєри підготували боєприпас-снаряд для українських гармат. І хочу сказати, що українські боєприпаси, які приходять в опробування, вони підтверджують всі свої характеристики. І безумовно, ми таким чином, створивши сучасне українське виробництво боєприпасів і ракет, фактично повністю зможемо забезпечити наші збройні сили і в дефіцитних боєприпасах, снарядах, і в тому числі в ракетах, і в нових ракетах, які до цього взагалі українська армія не мала. Ну і після того, як ця нова зброя, нові боєприпаси будуть взяті на озброєння, безумовно, ми значно посилимо наш військовий потенціал, наших збройних сил, Національної гвардії. І, безумовно, все це повинні відчути наші військові на фронті.